так сополяться, запрошення яцьким курським до серця польське лятом 16-го року в криніцях рдзенних путиновських медіа. Russia Today, Росія 24 і решта. Це то є ще, як не запрошення до щебя, до серця польське, до польської політики, гібридової війни, яка точно ще зараз теж доткнула поляків в Луцьку, в Україні. І то дуже ганебний випадок, бо то дуже боле українців, що то на їх теренах. Але навіть були де, то рівніш для України ганебний випадок. Любто недбальство, нехлюйство. Там, ви знаєте, що така пеха, ну, по незнанню. Ну, як такого рангу політик може щось не знати, чогось не дочувач. Не самовіче. Russia Today, то саме, як і нещастя, яке здожило ще в хуті Піняцькій. Russia Today, то огінь карабіну машинового на вежі костьолу. В той час, коли якогось того ідіота там всаджили, та партизанка провокаторська, большевіцька, тільки з єдним цілем, щоб здлавіч і знищить том хуте Піняцьком, бо вони самі отшедли за 3 дні до прийща відділів вермахту німецького і рівніш з дивізії Галичина, яка здлавила, зладила, спалила дуже невеле очікувала. Том хуте Піняцьком, як це хоче Яцек Курський, кого чим з тим путиновським медіям, призначення яких бути тільки відбілювачем війни кривавої путиновської і гібридової, і натуральної з регулярними єдностками армії російської, яким вже і українці навчили ще залатвяч, в яким вже нехцем самі росіяни учонснічуч брати той уділ паскудний, який забіє православних своєї віри, можемо повідчити, бивих братів слов'ян. То саме, о чим мовила армія Крайова. Вона ощігала і мешканців, якісь там вуд, м'яста, чи когось там ощігала, що бачте осторожно, бо вас знищують. А це вони, як вони могли бути, були осторожні, коли прийшли єдні, біли, чорні, зелені. Це вони могли повідчити, те бідні мешканці покойові. Прийшли червоні з шилям. Для того я мовлю, щоб унікати тих провокацій, їх треба попросту не впущати до себе, унікати їх, бо панство то суверенне польське, то вже не якась вьоха хутопіняцька. А Яцек Курський welcome, запрошами, Комсомольська правда, Russia Today, гібридова відбілювачель війни, welcome to the криніця. Хорор попросту. То значить, вони плюють зі сторони польські, відбілені через польських політиків, та Russia Today кламе в цілому світі, плює на Україну. Українці жлі на то, але тваєм вальшом далі, надаль з тими окупантами російськими, але диверсійні групи російські обстріляємо поляків нібито зі злощі від українців. Потім поляці мислять, що то українці обстріляли. І зачинаємо забіяч там біч українців в Польсі, в земсте за те обстріляло. І то так наглаша ще те медіа, які запрашує Яцек Курський в Росії, вони наглашають так, таком версії. Ну, курди, я вже не вірю, як витлумачити тим Жаринам, Муринам, що так не вольно. Ні, а тим Жарин на тилі тільки це здольне, то вищ в рочниці нещастя так і не проводзоного натурального слідства, а тільки по домніманним Семашковським, Люб'єше, якимсь фабулярним псевдодоводом оглашаємо збродні
Жеж Волинському, же там то робили українці, же вони винні, же їх треба того щего, з ними щось зробити, щоб вони таці не були в окулі знищить, здептач. Так ми будемо новий свят, збужимо тен решта, тен злих українців, замість них там в'єтнамчиці, хакімчиці, бендом є ще були хто, але тільки не українці, бо і так, так то трва таким способом. Тен мозк примітивний, сам себе кара. Але ми того не хочемо і для того і мовимо. Просимо дуже польських політиків, польських істориків і в агулі якихось лідерів національних, не вробляючи поляків, не вробляючи українців, то куди са люди, які платять податки, приносять корито для вас, щоб та влада, яка була, жрила з того корита, крадла з того корита. Не вробляючи венцей ні поляків, ні українців. Ніх наразі мешкаємо і живемо в злагоді і в зауфанні один до другого, щоб то був опор для ваших дуб чеплих в парламенті, щоб і поляці, і українці здольні бронили ваші дупи і чемні душі. Ну і цуж, на тим цілим тле, де меншим ще і достаємо загроження життя звикли в агулі невинні поляці. Так само, як і було в 1944 році, коли, як приклад, догматичний приклад, коли, як Хута Піняцька стала опорним пунктом радянської партизанки, вони там постріляли тих німців, пішли собі, фронт ще далеко був. Потім прийшли німці з підводством Вермахта і зі шлунками дивізії Галичина і спалили там вьохи. В агулі невинні мешканці. Але то було кеди, то за жонди були німецькі терени, була війна. Зараз війна тільки гібридова. Гібридова, в якій треба нарешті кидиш зрозуміти тему самому, пане шановному приводничонцему польськими медіями Яцьку Курському, що не вольно запрашати медіа под назвом Russia Today, Росія там 24, у которой спільний ненавник пальщем Польська пальщем, і Україна рівніш теж пальщем, бо їм потім Латві бенже кидаюш спальоне прохи українсько-польських стосунків, і люди теж почерпіли, учерпіли. Латві бенже накренцять своєм домінація своє дикі, дегенеративні, як самі поляці мовим, щось праве холота, решта-решта, дикуси. А потім welcome to the криниця, до серця польської політики. Ну як то ще? Ну як то ще назвати? Вони не запрошаємо, пан Яцек Курський не запрошує опозиційні російські канали, бо бзді, бо боєще, Ленка ще же зачне ще щось на його жеч, на вагулі з його справами. І для того він, я не вім, яком треба меч дембовим голови, щоб не зрозуміти на через рок війни, чи юж через два роки війни, юж по забичу застреленню малазийського самоліту, що то накренцання тільки пальщем польська пальщем, те медіа про путиновське. Он що, вчора уродився, тен Яцек Курський, не знав, що то смоленська катастрофа, не знав, що то жон Туска, зрада Туска, занедбання спеціальне, умислове, занедбання слідства смоленського, зачарання його шлядов, щоб тільки дочич до влади. То його не інтересувало і не інтересує Туска. Ну, він так і любить, щоб над ним жонжили дорослі кобіти, Ангела Меркель. Ну, так і має характер. Може, з дитинства, може, от свого дядка же, який у вельбі барджі там
немецкие, což немецко, про немецкое, не ж про польское. Хотя тогда было это так помешано, тем более в Данске, что немецкое, что польское. И потом немцы там сделали, вемы что, когда немцы стали против поляков, которые мешкали разом, а поляцы стали против немец в Познанию, когда теж мешкали разом, за терены. То была валька за терены. А то была валька в Волынь, на Волыню, теж за терены. А яка цена, мы знаем, той вальки. Цена така же и допіра, то Бардзо Латва, по опінії Russia Today и путиновских медіа, розкренчить то. Бо они мовим же, видаем якісь там кадри двулетні, давно ж цофнієнте до тилу, коли там якісь там вальки, буки, кибійців вбили мен за собом, чи там в під час Олімпіади, коли там вальки з російськими кибійцями були. Ані то видаєм, як нібито ані б'єм українців, які приїжджаєм госарбайтерами, що українці нібито забираємо у них там праця, чи за то б'єм, а українці за то стріляєм до російської амбасади. Добре, я ще не додали, але додадзом кидач, що поляці шукаєм правди, а українці за то правди їх стріляєм. Ну, вемо це то за правду, але не мовим. Мовим же поляці їх в чудесних лятах юж граєм на жеч таком національних рівноші, нібито так, же в чудесні лята поляці їх жнели, випензали, а українці замщили ще їм в 40-х лятах на Волині там і решта, там жеч, там окрутні, там страшні банди УПА. І то зараз так за УПА мільшим, якісь там дивні такі протрубації у них виникає у тих Russia Today, Шмедей, може то через хандель на крові сепаратистів, там де зажонза тим шістким Порошенка, Ахметов від партії регіонів, який створив заложителем Порошенка, Петр Порошенка, наш президент України, був заложителем партії регіонів, з якої вийшли такі постачі антиукраїнські, як Янукович, який розп'явшив вщент українська армія, дух український, решта-решта, який так само, як і Туск, дозволяв і, власне, попірав то накренцення спіралі ненавищі між народами, між людьми, тим популістичний, суперпопулістичний націоналізм, якщо указала в вілі випадках, то псевдо був націоналізм, так. Бо на тим тле вони, ніхто ж націоналісти, заробили тільки великі форси собі. І ніць венці. Ну, це все ж там піднесли. А то всичко здептали потім і використали та сама Russia Today, яка оголосила, що то всичко підґрунче фашистів. Що УПА не вальчила з фашистами, з німцями. Що УПА то саме, що дивізія Галичина. Ну, такий бред кламливий. Такий самий часто бред кловливий, який мовим заложим маринарки і на медіа всіх польських мовим же так, ну таким голосом загробним, так, то УПА ми віми, бо вони на них віщі відповідальність, вони то всіх створили, вони там написали то всіх. А представить, з яких жрюду вони тому всіх мовим. І тим професор Жарен і решта, вони не можуть, бо те жрюдло бендом праве таке саме, як і та Russia Today, яку цілий час запрашує Яцек Курський, який і не любив Майдан, а проте ж ціла Польська, нормальна Польська любила Майдан, бо то був гмах революції проти наєсців, проти окупації тієї проросійської, так само і в Польщі. Балаган, єдним словом. І, власне, же, от Крешич – це найголовнішим part of the speech у Явніч. Найголовнішим жеч, ктором спекулюєм польси, не тільки політиці, там політолодзи, а й вагулі. Ктори маєм цьось доповідзення на масові мас-медіа, же нібито українці хцом замільчення
стосунков з Польськом, бо вони тут їжджу працювати, а не їжджу до Польщі працювати іммігранти, там з Африки, з Тунезії, люб з Росії, люб з Білорусі, там, де кегебістський мозк ще у людей трва в крові. Ну, і зато вони хочуть замлічення нібито правди, яку ми, поляці, оглашаємо, пан Тен Жарен, ну, не біжемо уж юж тих маргінальних кламців постачі, як Залєцький, Тен Псевдокщонс, і наша кохана Евочка Комушка Сімашко. Ми мовімо о таких постачах, які дуже шановані в колах політичних, історичних, так і теко, вже жодного замільчення правди за вигоди економічні, там, політичні, єше-єше. Власне, вже не тільки для гри «Пальше польське пальше», то не повинно теж стосовувати, чим та правда не повинна там розгривати, чим. Але правда повинна бути правдом, а не вимислами, домислами, і з яких людей походить та правда. З НКВДських нотаток, документів, актів, зроблених чи є ще до війни, чи по війні, люб оповідання святків, оповідання святків, обчвятків, як циганська почта, вже хтось щось чув, люб приїхав якийсь авторитет, щось сповіджав, а вони повіджали так-так, повіджали так-так, бо то приїхав авторитет, політик, і треба мовити так-так, як і в час радянський, і він шні, вже то так, і він потім і мовить, вже то так, і тен малий тен хлопок нібито віджав вшистко, як справці тортурували, потім жуцали там ножи в нього. Он вшистко то пам'ята, так у нього уложило ще в пам'ятче. Дуже вілі дивних тих шпьохов, шпігов під назвом, під прикривком пальщем, польська пальщем, разом з Україною. І під прикривком правди, яка, ну, якби гра нібито на ренце, на суміння польського виміру справедливості, яку відчуваємо поляці, пачонс, як ці брудаси приїжджають тут до нас працювати, а ми такі вільці пани, справедливі, і ви зато нас жнили, вичинали. Ну, приклад з Хути Піняцьки, юж іле рази виданий. Нестете, бонч яка правда в голові, в душі, серце, суміння, погарди, люб чоловіка пехатого, злого, бенже теж дявала в зло того оточення, там, де той чоловік, люб вілі тих чоловіків, мешкаємо, нестете, поляці.